Поїхати на закупки окремих товарів в Угорщину для закарпатців не проблема. Продукти харчування у сусідній країні часто дешевші, ніж в Україні, та якісніші. І це незважаючи на підняття курсу, після якого ціни для українців істотно зросли. Буває, що у вас на Закарпатті ціни набагато вищі, ніж тут. Може бути таке, що кілограм яблук в Угорщині буде коштувати менше, ніж в Україні. Ми вирішили перевірити, скільки коштують продукти першої необхідності в Угорщині. Ми брали до уваги середні ціни на товар. До прикладу, літрову сметану тут можна купити за 30 гривень, молоко – за 17, 100-грамову пачку масла – за 29 гривень, вартість кілограма борошна – від 11 до 20. М'ясо також не набагато дорожче, ніж в Україні. Теоретично, свинина у нас коштує приблизно стільки ж, як у вас в Україні. В рази дорожче тут алкоголь, тютюн і, що цікаво, хліб. Єдине, що варто купляти в Україні, це хліб, адже мінімальна його ціна в Угорщині від 20 до майже 40 гривень. Дивує, що ціни на більшість продуктів такі ж, як і в Україні, але ж зарплата мінімальна більша. Якщо в українців вона складає 3200 гривень, то в угорців у 4 рази вища. Зараз мінімальна зарплата складає приблизно 90-100 тисяч форентів. Середня зарплата, якщо відняти податки, то 200 тисяч форентів. З податками 300 тисяч. Середня зарплата – близько 130-140 тисяч форентів. Десь 35-45 тисяч форентів у нас йде на харчування. Тож пересічний житель Угорщини із середнім рівнем достатку може собі дозволити смачно поїсти і не мати боргів за квартиру.